Протягом останніх декількох днів в інтернеті з'явилося відео, яке я не буду цитувати, тому що насправді воно у мене є. Ну, у мене є два відео, які мені просто не хочеться цитувати. Вони надто гидотні. Зокрема, вони надто гидотні через те, що вони дуже щільно концентровано просто змонтовані з інтерв'ю Андрія на каналі Романа Скрипіна. Якщо коротко переказувати, то я звідси ався як криса, втік як криса з України, не хочу служити, втік, не буду, у мене є три повістки, на три повістки я не відповів, і так далі, і так далі. І весь цей текст, в принципі, вписувався в персонажа Андрія Щегеля, який багато в чому працював на ту аудиторію, яка відчуває провину свою стосовно того, що вони за кордоном. І зважаючи на те, що Андрій збирався гастролювати за кордоном, він працював якраз на ту аудиторію, яка з вдячністю піде на його концерт і розділить їхню спільну травму. І все було нормально до однієї фрази. Давайте ж послухаємо цю прекрасну фразу. З іншого боку, тобі скажуть, тільки хлопці гинуть. І гинуть для того, щоб ти повернувся Конечно. Потім в Україну, в якій немає війни, яка перемогла. Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців. Гинуть. І тут, ви знаєте, мені дуже важко навіть щось коментувати. Коли ти працюєш в розмовному жанрі багато років, ти людина, яка заточена на імпровізацію і на те, щоб говорити якісь речі і виправляти ці речі, якщо ти щось не так сказав, і ти говориш цю фразу і залишаєш її без вибачення, а потім, через декілька днів, записавши іще один, і ще один, і ще один текст гидотний, один гидотніший за інший, виходиш і говориш, що це все висмикнуто з контекста, то це, я не знаю, руйнація твоєго персонажа. Тому що ти або пизданув херню, і я за нею стою до кінця, або, да, я пизданув херню, і я вибачаюся за неї. А пизданув хурню, бо я вже не можу добрати слів, і це висмикнули з контексту, так воно не працює. Тому що я даю ширший контекст. Спілкування Романа з Андрієм відбувалося навколо обговорення історії Фелікса Редьки. І того, який результат став цією резонансною стендап-події. І Андрій говорить слова стосовно того, що єдиним результатом цієї резонансної події стало не обговорення там цього всього, а просто з те, що у Фелікса Редьки зросли гонорари. А далі відбувається той діалог, який ви почули фрагментом. Але я дам вам ширший контекст для того, щоб ви почули його ширше, щоб це не було висмикнуто з контексту, як говорить Щегель. Нічого в світі не змінилось, нічого, крім заробітків Фелікса Редьки. Нічого взагалі. Угу, так, нічого не змінилося, тільки там з іншого боку тобі скажуть, тільки хлопці гинуть. І гинуть для того, щоб ти повернувся Конечно. Потім в Україну, в якій немає війни, яка перемогла. Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців. Гинуть. Я щиро співчуваю кожному, хто вимушений зараз боронину, бо він її любить. І щиро співчуваю Україні, що вона переживає найжахливішу трагедію в своїй історії, в світі, мабуть, ну, зараз. Просто не можна мені на будь-яку мою думку, яка стосується кар'єри Фелікса Редьки, чи будь-чого, що відбувається на Ютубі або в Тіктокі, сразу бить картою, а хлопці гинуть. Я пам'ятаю, що хлопці гинуть. Мені дуже шкода, що хлопці гинуть. Це ширший контекст. Фраза «я виходжу з того, що хлопці гинуть, це їх вибір гинуть» нікуди не ділась. Да, там є, мені дуже шкода, та-та-та-та-та, там є дуже зрозуміла думка, що мені не подобається, що на будь-який мій аргумент, на будь-яку мою думку, на будь-яку мою позицію, на що мене б'ють цією картою, да. Но фраза «хлопці гинуть, бо це їх вибір», вона нікуди не ділася. І це дивовижного масштабу хуєрга. І за цю хуєргу треба або
тримать базар до кінця і говорить: да, я такой, это мой персонаж, все, я, мне похер, я так сказав. Або сказати: злетіло з язика, просто не усвідомлюю, що я робив. Ні того, ні іншого не відбулося. Відбулося, ладно, процитую. Це самий жорсткий їбнутий цирк. По-друге, як взагалі я можу читати новини, сподіваючись на отримання будь-якої взагалі інформації після того, що відбулося? Третє. Україна – йобаний цирк з попаяними дебілами, у яких нема шансів на цивілізоване життя взагалі на якого. Четверте. Люди – йобані криси, які нахуй не можуть включити своє їбало, подумати головою, заперечить, підтримать і щось там робить. І, ну, абсолютно залежні від будь-чого підари, які трясуться нахуй за пірожок з говном, лиш би у них не забрало його громадянство, яке ні на що не здатне. Третє. Я схиляюсь, ой, наступне. Я схиляюсь до того, що це от іменно фестиваль долбовства, який ґрунтується на заздрості абсолютній, де людина ось опізданула, і ти знаєш, що у тебе не так. І це олігарх кайфажорства. І ти його ненавидиш, бо він, блядь, забрав всі кайфи від тебе. Та я вже матюкалася в цьому ефірі, все, вже монетизація пішла по USD. Пішли всі улюблені аргументи. Це не я, всі кончені, вирвано з контексту, це все заздрість і так далі, і так далі, і так далі. І полилося говно по трубам. Замість того, щоб просто сказати декілька слів стосовно того, що ти сказав херню. Ну, очевидно, Андрій Щегель не вважає, що він сказав херню. І далі продовжує грати в гру, що це висмикнуто з контексту. І я вважаю, що... Мене тут питаєте, ви вірите, що у нього такий персонаж, що він не така людина, що він грає? Так, я вірю в його персонажа. Я вірю в те, що він створював цього персонажа, якого відіграє. І цей персонаж після того відео, там, де мене не так зрозуміли, і вирвано з контексту, і всі люди зло, і вороги не ви, це руйнація того персонажа, який так багато років створював Андрій Щегель, на мою думку. Тому що вирвана з контексту виглядає отак. Будь ласка, я претендую на найбільшу медіахвойду України. Ну, дайте мені цю можливість. Я знаю, що я буду їсти з рук, якщо ви мені це дасте. Оця фраза, якби вона прозвучала будь-де, я могла б сказати, да, це фраза вирвана з контексту. І вона, до речі, вирвана з контексту відео, яке я вам сьогодні показувала. Тому, якщо ви приєдналися до мене зараз, перемотуйте на початок і дивіться спочатку. Оце фраза вирвана з контексту. А фраза «я виходжу з того, що хлопці гинуть, це їх вибір гинути», це не вирвано з контексту. Це долбоєбічське формулювання. Це формулювання із серії «нєту ручек, нєту варєння». Так от, коли ти людині, у якої нєту ручек или нєту ножек, говориш «нєту варєння», то зрештою потім прилітає у відповідь та реакція, на яку ти заслуговуєш. Тому дуже дивовижно зараз бачити це все сопліжування, замість того, щоб або продовжувати свого нарваного персонажа, працюючи на певну аудиторію, якій це подобається, є певна аудиторія, якій це точно подобається, або просто по-людськи сказати декілька слів, що ти не це мав на увазі, що ти не хотіла того сказати, що сказав, пізданув, но нєт. І ні того, нічого не відбулося, і я зараз бачу просто руйнацію персонажа і особистості.